Межирицький Троїцький монастир, окраса Південної Волині, творіння князів Острозьких і опора предківської віри протягом багатьох століть стоїть непорушною фортецею духу неподалік славного міста Острога. Уперше село Межиріч згадується у грамоті великого князя Литовського Гедеміна 1396 року. Ще один литовський володар Вітовт підтверджує надання князеві Федору Острозькому міста Острога з прилеглими до нього землями, включаючи і Межиріч. Князь не забарився спорудити у Межирічі свій укріплений замок, посеред якого стояла дерев'яна Троїцька церква. За деякий час навколо неї і виріс славетний монастир. Після загибелі храму від пожежі в середині 15 століття починається будівництво мурованої церкви, котра збереглася до наших днів. Так само збереглася до наших днів пам'ять про праведне життя князя Федора Острозького, який не тільки віддав свій замок під обитель, а й на схилі літ прийняв постриг і завершив життєвий шлях відлюдником у Києво-Печерській лаврі. У ті непрості часи Межирицька обитель виглядала достото як фортеця з оборонним валом, шестиметровим муром з бійницями для фронтального обстрілу і чотирма шестикутними баштами для обстрілу флангового. Втім, будівничі монастиря-фортеці подбали і про красу. Ті ж башти і стіни прикрасив вишуканий фриз, виконаний у модній тоді техніці з графіту. До початку 17 століття Свято-Троїцький монастир зоставався православною святиною. Князі Острозькі підтримували його, надаючи щедрі пожертви. Історична довідка. Перший згаданий у літописах князь Острозький – Данило, відомий перемогою над поляками і вигнанням їх із Галича у 1341 році. Саме князь Данило був батьком преподобного князя Федора. Після преподобного Федора Острогом володів його син Іван. Його нащадок Костянтин Острозький був ревним захисником православ'я і мужнім воїном, прославленим перемогою над московським військом під Оршею. Утім, найвідомішою постаттю у плеяді Острозьких став його син Костянтин Василь, котрий уславився не ратними справами, а просвітою та будівництвом святинь. Та коли його внук Януш прийшов на католицтво, славний рід Острозьких перервався. Точна дата зведення головної монастирської Троїцької церкви невідома. Храм пов'язують з діяльністю князя Костянтина Острозького, а це кінець 15-го, перша половина 16-го століття. Від початку Свято-Троїцька церква будувалася як монастирська, аби стати центром монастиря-фортеці, що захищав Острог з півдня. І місце під будівництво твердині було вибрано відповідне – на незначному підвищенні, оточеному річками Вілією та Збитинкою. Широко розливаючись, вони утворювали великий ставок, який ставав природним кордоном. Вочевидь, необхідність враховувати існуючі споруди городища, оточеного земляними валами з частокольною лінією оборони, і спонукала архітектора розташувати храм не точно по осі захід-схід, а відхилити його на 30 градусів до півночі. Свято-Троїцька церква будувалась на зразок Богоявленського собору, зведеного перед тим в Острозі в давньоруській манері. Утім, порівняно з більш урочистим, величним, витягнутим вгору Острозьким храмом, Межирицька церква є значно масивнішою спорудою. Сказано ж, бо твердиня. Наприкінці 18 століття Троїцька церква була прикрашена 11 кіотами у стилі рококо, вирізбленими з липи та позолоченими. Їх виготовили на замовлення Катерини ІІ, яка в 1795 році подарувала Межиріч своєму черговому фаворитові Карлю Ферзону. 6 цілілих кіотів досі вражають своєю довершеною красою. Після придушення польського повстання 1863-64 років царський уряд звинуватив монахів-францисканців у допомозі повстанцям і ліквідував ряд католицьких обителей, серед яких був і Межирицький монастир. Повернення церкви до православ'я стало поштовхом до чергових змін в оздобленні її інтер'єру. Більшість зображень католицьких святих і навіть родові портрети князів Острозьких були перемальовані на православні ікони. Католицькі вівтарі частково розібрані, а їхні декоративні елементи використані при побудові іконостасів.
недоторканим знову залишився тільки чудотворний образ Богородиці Одегітрії, який за часів перебування в монастирі францисканців знаходився у головному вівтарі, а після передачі монастиря православним був розміщений у новому іконостасі над царськими вратами. Історична довідка. Чудотворний образ Межирицької Богородиці за іконографією належить до типу ікон Божої Матері Життєподательки. Ікона була написана в 14 столітті у Візантії і привезена із Константинополя князем Костянтином Острозьким як подарунок і благословення від Вселенського Патріарха за вірність і охорону православної віри. Цей образ став родовою іконою Острозьких і завжди супроводжував їх у військових походах. Ось лише один епізод із історії ікони. За переказами, у 1522 році татари напали на Слуцьк. Князь Костянтин Острозький не встигав із поміччю, і тоді святий образ перенісся і постав у небі над мурами міста. Перелякавшись, татари відступили, і військо князя довершило їх розгром. У монастирській бібліотеці зберігалася рукописна книга, в якій фіксувалися всі чудеса, явлені від святої ікони Божої Матері Межирицької. Про чудотворність образа свідчать і численні вотиви, даровані на знак подяки предмети, закріплені на її тильному боці. У 1866 році імператриця Марія Олександрівна подарувала для ікони срібний оклад, прикрашений 12 смарагдами. У 1915 році через наближення фронту ікону передали на зберігання до Харкова. Повернули через 3 роки, але без коштовних прикрас. По війні Свято-Троїцька церква діяла як парафіяльний храм. Але монастир залишався діючим, нехай і напівлегально. Багато чудес і добрих діл звершено відтоді у святій обителі, оповідати про які не стане і ніякого часу. Тож наостанок зупинімося біля ще однієї чудотворної ікони, що зберігається в Троїцькому храмі. Образ преподобного Антонія Великого, єгипетського подвижника 3 століття, основоположника чернечого чину, було написано у 18 столітті. З часом фігуру святого прикрасили ризою синього кольору. На цій іконі також є вотиви – приношення вдячних людей за чудесну допомогу і зцілення, отримані по молитвах до святого Антонія. І хоч образ за всіма ознаками має католицьке походження, його шанують усі, хто з вірою і страхом Божим переступають поріг і Троїцького, і усіх інших святих храмів, які є воістину кораблями спасіння у бурхливому житейському морі.